тільки заради цього зібрали. Тут не про власні амбіції. Тут про те, щоб мати можливість побудувати той новий країн, ту нову державу, про яку ми мріяли, заради якої ми боролися. Це тільки про це люди говорять. Закликаю всіх адекватних, незалежно від політичної сили, висловити свою позицію щодо того беззаконня, яке триває в нашій країні. Ви зрозумієте правильно, нашу країну зараз точить два вороги. Ворог Путін, який розвідає зі сходу і з півдня. І ворог корупції, яка розвідає її зсередини. Насправді сьогодні в Верховній Раді неочікувано для мене відбулися дебати з Кличком. Ну, тобто ми всю виборчу кампанію кликали його на дебати, він це ігнорував, а сьогодні відбулася фантастична подія. Я чесно скажу, я в їдальню йшла. Але підійшли журналісти, от просто дві камери, а теж запитати, що ж відбулося, поясніть. Ну я стою спокійно, там розказую. І тут бачу, камери якось починають відволікатися, я повертаюся, тут стоїть Кличко. І давай розказувати, що він сьогодні бодренько проснувся, я тільки зранку дізнався про цю несправедливість, і давай захищати дівчинку Лесю, яку вчора незаконно зняли, але юристи йому пояснили, що все по закону, тому Леся, ну-ну-ну, ти ж слідуй закону, наступного разу будь обачніш. Що, Віталій, почекай, друже. Троє членів ТВК від удару вчора з 8 вечора до 1 ночі і змивалися із мене всіма можливими методами. І ти кажеш, що ти про це не знав. Ні, я не знав, це не, ми до того не маємо стосунку. Кажу, стоп, Віталій, а ти контролюєш удар? Ти там лідер партії, ти не просто мер, ну, кандидат в мери від удару, ти голова списку, ти лідер партії. Ти контролюєш удар? Кажу, ні. Потім дійшло до того, що я почула, що це мої члени ТВК спеціально зняли мене з реєстрації для того, щоб зробити піар-привід. Я вам скажу так, ви знаєте, ні в одному кошмарному сні я б не хотіла так підставити свою команду і так ризикувати всією тою колосальною роботою, щоб зробити піар-привід. Просто, щоб ви розуміли ціну питання. І через 20 хвилин я відкланяюся і піду на 130-ту зустріч з виборцями за останні 2 місяці. Над нами працює разом, у нас в команді 3000 волонтерів, 10 штабів, 10 мажоритарників, які борються не на страх, а на совість, не маючи особливих коштів, випахуючи компанію ніжками. Чи я б змогла коли-небудь ризикувати цими світлими людьми? Ніколи в житті. І я не розумію цього цинічного, цього цинізму. Більше того, якщо це отак жити по-новому, то чим воно відрізняється від жити по-старому? Що вона важлива штука? А якщо партія «Батьківщина» чи партія «Удар» захочуть коли-небудь сказати вслух, що вони будуть боротися за чесність виборів, то вони мають поміняти членів київської ТВК, замінити їх. Тому що те, що вони зробили сьогодні вночі, їхні представники від «Батьківщини» і «Удар» не мають нічого спільного з чесними виборами. Ми вимагаємо заміни всіх членів ТВК, які вчора були причетні до цього нелегітимного рішення. Сьогодні вранці, коли ми дізналися про те, що сталося вночі, стало зрозуміло, очевидно, одну важливу річ, що команда Лесі Оробець і її прихильники, і кандидати, і сама Леся Оробець в Києві давно перестали бути слабкими, непрохідними, технічними кандидатами. Те, що сталося, це визнання цієї трьохтижневої роботи, яку зробили багато з вас, яку зробили наші прихильники, наші члени, і, я так розумію, нас прийшли підтримати. Дякуємо! Як ви розумієте, по нерейтингових, по технічних кандидатах такі речі не роблять. Як ви розумієте, якби наша діяльність нікому не загрожувала, то цього рішення не було би, як його не було 3 тижні тому. 3 тижні тому це рішення вже розглядалося. Під час реєстрації, коли розглядали питання реєстрації Лесі Оробець, це саме питання територіальна виборча комісія вже розглядала. Тоді одноголосно територіальна виборча комісія постановила зареєструвати Оробець в мери і партію «Нове життя» в міську раду. Тоді ті самі члени ТВК, розглядаючи те саме питання, прийняли рішення одноголосно про те, що все правильно. Про
Пройшло три тижні. Здавалось би, що змінилося за три тижні? Ну, що такого принципового за три тижні змінилося? За три тижні змінилося принципово одне. За травневі свята було дуже чітко, відчутно, що єдина команда, яка працює в полях, яка працює з рекламою, яка працює по зустрічах, яка організовує зустрічі у дворах, яка розгорнула роботу сітки, це наша команда. За три тижні ми стали небезпечними. Якщо раніше одна третина лише киян нас пізнавала і знала, що ми існуємо, зараз більше 50% киян і далі, залишаються невизначеними у своєму виборі. А залишаючись невизначеними у своєму виборі, вони дуже добре розуміють, з ким їм по дорозі, а з ким їм не по дорозі. Вони чекають нашого з ними контакту і нашої з ними зустрічі. Це стало зрозуміло опонентам, і стало зрозуміло опонентам після моніторингу тих зустрічей, які ми провели, що коли ми проводимо спілкування з людьми, ці люди стають нашими прихильниками. Чому? Тому що вони отримують відповідь на запитання, а хто тут нові, а хто тут свіжі, а хто тут чесні, а хто тут альтернативні, а хто тут свіжий подих. Коли вони знайомляться з нами, вони розуміють, що це наша команда. Вони розуміють, що в мері це Леся Воробець, в міську раду це кандидати від команди Леся Воробець. Зрозумівши це, вони вирішили дати нам підніжку, результатом якої має стати те, щоб Воробець не балотувалося в мери, а кандидати не мали потужного кандидата в мери, якого, який їх підтримує на виборах до міської ради. Ось план, задумка. Результат такий, що територіальна виборча комісія розкололася. Більша частина територіальної виборчої комісії – це УДАР, Батьківщина і, відповідно, представники партії регіонів, яких там теж троє чоловік з територіальної виборчої комісії, проголосували за зняття. Інші кандидати, інші члени ТВК проголосували, утримавшись або проти зняття. Зокрема, це «Свобода», партія «Вільних демократів» і ще не пам'ятаю, один є кандидат. Сьогодні ТВК засідає повторно. Сьогодні є перші реакції інших політиків-опонентів. Зокрема, виступили проти такої позиції самі ж лідери партії «Батьківщина». Кандидат Бондаренко виступив з вимогою змінити рішення територіальної виборчої комісії і підтримати Лесю Воробець. Виступили з такою вимогою ряд інших кандидатів, в тому числі ті кандидати, які раніше цього вимагали від територіальної виборчої комісії. Наприклад, Катеринчук. Він раніше вимагав того, щоб Лесю зняли. Але тепер вимагає, щоб Олесю поновили. Ну, послідовний. От, у нас є три варіанти розвитку подій. Територіальна виборча комісія змінює своє рішення на сьогоднішньому ж засіданні. Варіант другий. Центральна виборча комісія втручається в процес і скасовує незаконну постанову територіальної виборчої комісії. А заступник голови Центральної виборчої комісії Андрій Магера вже виступив із думкою про те, що рішення ТВК незаконне, а його думка тут принципова, бо він куратор київських виборів. І третій варіант – це суд. Наша мета – тут перебування під офісом УДАРу. Це дати можливість оговтатися, оповнитися УДАРу і змінити позицію своєї частини в складі ТВК. Зокрема, міську територіальну виборчу комісію УДАР і очолює. Голова виборчої комісії, він сам від УДАРа. І, власне, вони самі можуть виправити свою помилку, яку вони допустили. Чому я знаю, що тут люди прийшли з памперсами? Тому що вони говорять чітко одну тезу. Про те, що Кличко, перестань боятися. Мужчини так не поступають, мужчини приймають бій. Те, що ти програв двічі вибори в Києві, абсолютно не означає, що для того, щоб не програти вибори третій раз, ти повинен познімати своїх конкурентів таким незаконним шляхом. Мужчини так не поступають. Виходь, приймай бій. Дай команду своїм людям зняти цю незаконну постанову Територіальної виборчої комісії, повернути Лесю Воробець до участі в виборчому змаганні і йди на виборчі дільниці 25 травня, там отримуй той результат, на який ти заслуговуєш. А не перетворюйся в житті по-новому політиків, які діють по-старому. Бо обгортка змінилася, назва, гасло змінилося, а методи ні каплі нічим не змінилися. Прямо по ходу виборчої кампанії міняється склад територіальної виборчої комісії, прямо по ходу виборчої кампанії від УДАРу стає голова територіальної виборчої комісії, прямо по ходу виборчої кампанії УДАР спочатку розглядає, голосує по одному, далі, не змінюючи з юридичної основи ніяк документи, голосує зовсім по-іншому і втягує в це інших представників територіальних виборчих комісій. Ми закликаємо їх зупинитися і перестати робити і
ігри і маніпуляції виборчими комісіями. Бо якщо ударця не перестане робити, то сам же ж Порошенко може їхній кандидат нарватися на таку ж саму річ. Вони ж не контролюють Центральну виборчу комісію. І завтра так само, як поступили з нами, може поступити Центральна виборча комісія з їхнім кандидатом. Це очевидно, по-моєму, що це відкриття скриньки Пандори. Сьогодні ти відкриваєш старі методи, запускаєш все те, що було раніше в політиці, завтра все те саме обернеться проти них же самих. Просто на інших виборах, в інших округах. Це перше, що важливо їм зрозуміти, і друге важливо зрозуміти, що невідомо на який період ми обираємо мера Києва. Можливо, через 3-4 місяці після зміни законодавства місцевого нам прийдеться всім іти знову на вибори міської ради і йти знову на вибори міського голови. І тоді така нечесна перемога стане точно аргументом поразки. Безпосередньо, тому що це буде отримано не по-чесному посада міського голови. Ми це проходили в Києві, ми бачили, що таке в непочесному обраний міський голова Черновецький і сфальсифікована міська рада. Те саме повторення граблів ми не хочемо. Тому, звичайно, ми не відступимося і боротьби своєї ми не полишимо. І мова йде про те, що ми вимагаємо відновлення в реєстрації Лесі Горобець на посаду міського голови і першим номером у списку партії «Нове життя». Сьогодні, коли я дізнався про те, що Лесю зняли з виборів по такій сміхотворній обставині, я зрозумів одну просту річ. Система не змінилася. Весь час нам кажуть, особисто це каже пан Кличко, ми перемогли, ми змінили систему. Нічого подібного. Система одна і та сама, і він став її учасником, і вже не зміниться. Якщо ми хочемо змінити країну, якщо ми хочемо змінити Україну на краще, щоб в ній була справжня демократія, ми маємо почати саме з Києва, з київських виборів. Неважливо, чому зняли. Всіх кандидатів зареєстрували, і всі мають рівні права на участь в виборах. І ми маємо поновити справедливість. І тут Леся казала, що не за Лесю. Так, за Лесю. І особисто за Лесю ми маємо поновити. Також ми маємо, як би мені це не подобалося, поновити другого кандидата, якого теж зняли з цих виборів. Оскільки правила одні на всіх, на всіх. І Кличко має затямити собі на увазі. Доки він не почне грати за такими самими правилами, як грає звичайний народ, поки він не почне вести себе як чоловік, а не як якась дівчинка, яка сьогодні зранку дізналася і побачила, що світ рожевий. Відтоді у нас не буде нової країни. Хочете правил по-чесному, ми маємо їх домагатися і добитися, щоб того, щоб ці правила були чесні. Як нам не повезло всім. Йдучи на акцію, я думав, а що ж, як це ж пояснити простими словами, яким чином по-простому пояснити Кличку, чого ми від нього хочемо. І тут дуже правильно хлопці написали, що чесний тільки на рингу. Нам хочеться, щоб він був чесним не тільки на рингу, щоб він був, щоб він діяв як мужчина, щоб він прийняв бій, щоб він не відмовлявся від бою, навіть незважаючи на свій комплекс поразки, який у нього, мабуть, уже є, бо він двічі програвав вибори мера Києва і, мабуть, дуже боїться програти вибори мера Києва знову, але ми хочемо, щоб він прийняв цей бій і щоб вибори відбулися по-чесному. Якщо коротко, це можна сформулювати: Віталік, виходь на чесний бій! Чесний бій! Чесний бій! Чесний! Останнє найважливіше запам'ятайте. Ви найкращі. Та серйозно. Такої якості людей, як стоять сьогодні, як стояли цієї зими, як стоять тут зараз, більше нема. Тому є дві новини. Одна погана, одна хороша. Новина погана. Якщо ми найкращі, то кращих нема. Це значить, що те нове життя і те нову кращу країну доведеться будувати нам з вами. Але є хороша новина. Якщо ми найкращі, то в нас є великі шанси, що в нас вийде. До перемоги!